Неробочий настрій у депутатів. Замість того, щоб плідно попрацювати, парламентарі увесь ранок сварились. Спочатку колишньому сотнику Майдану Володимиру Парасюку не сподобались висловлювання Володимира Литвина про війну. Шановні колеги, як правило, починає перший кричати той, якому сказати нічого, який хоче перепихнути вину на інших людей. Далі Олег Ляшко посварився ледь не з усім парламентом через свого колишнього побратима. Минулого тижня із фракції Радикальної партії виключили екс-айдарівця Сергія Мельничука. Сьогодні ж Ляшко забажав, аби його звільнили із посади заступника голови комітету з нацбезпеки. Однак колеги не підтримали. Фактично Мельничук сьогодні є першою тушкою в українському парламенті. Це наша квота. Тому ми просимо колег підтримати, а ми відповідно підтримуємо квоту про обрання ваших депутатів. Це право кожної фракції. А от позафракційний депутат Борис Філатов посварився із головою фракції блоку Петра Порошенка Юрієм Луценком. А все через комісію із приватизації та призначення її членів. Пригадали все, що накипіло. Я попросив би не бути святішим папи Римського і навіть Дніпропетровського. Я не буду говорити, хто святіє папи Римського або папи Кондитерського. Після цього депутати нарешті взялись до роботи. Змінили межі двох районів Луганської області, заборонили висувати додаткові зауваження до проекту землеустрою і постановили створити єдиний веб-портал використання публічних коштів. А от повернути мораторій на стягнення майна валютних позичальників Верховна Рада не змогла. Вето на цей законопроект наклав президент. Парламентарі спробували подолати табу, однак не вистачило голосів. Усього 139 депутатів виступили за. Не хоче мораторію і голова Нацбанку Валерія Гонтарева, яка прибула до Верховної Ради і попередила, його запровадження створює загрози для банківської системи. Встановлений мораторій є неприпустимим втручанням в господарську діяльність, створює значні реальні загрози для настання неплатоспроможності банків та позбавлює їх можливості виконувати свої зобов'язання перед вкладниками. Отак, попрацювавши усього півдня, депутати розійшлись, аби продовжити роботу в комітетах. Людмила Парасківа, Андрій Дудко. Новини телеканал «Бізнес».